На календарі 3 березня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 27 хвилин, захід о 17 годині 41 хвилині. Місяць у Стрільці та Козерозі йде 24-та місячна доба. За народним календарем 3 березня – День Архипу. Поява звичайної птиці вівсянки знаменувала наближення теплих весняних днів. Раніше помічали, якщо на небі зірки блищать і мерехтять, то це до холоду. Виряджені дівчата закликали сонце, щоб воно котилося до літа, щоб за сонцем летіли перелітні птахи та щоб прийшли на поля весняні дощі. А ось якою погода буде сьогодні, 3 березня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 3 березня 2016 року у Миколаєві та області хмарно, вдень та ввечері дощ. Вітер північно-східний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 84%. В Миколаєві нічна температура сягне плюс 5 градусів, а в день – 9 градусів з позначкою плюс. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується від 2 до плюс 5 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 8, плюс 12. Це був прогноз погоди. Вдалого та бадьорого вам дня!